Заарештовані принца Саудівської Аравії заплатять за свою свободу. Про це розповів спадкоємець престолу Мохаммед бен Сальман Аль-Сауд. Члени королівської родини і чиновники, яких звинуватили у корупції, без суду погодилися віддати частину своїх статків. В результаті скарбниця Саудівської Аравії поповниться на 100 мільярдів доларів. Втім, деякі обвинувачені вважають себе невинними і доводитимуть це у судовому порядку. Нагадаю, на початку листопада у Саудівській Аравії почалися масові арешти керівної верхівки. Правоохоронці затримали 11 принців і чимало урядовців та бізнесменів. Серед них один із найбагатших людей Близького Сходу – мільярдер-принц Аль-Валід бін Талал.